Ірина Головко керує виробництвом свіжообсмаженої кави. Воно працює в Тернополі з 2018 року. Раніше виробництвом керував чоловік Ірини. Але в 2022 році він пішов захищати Україну, тому справу продовжує дружина. Нещодавно Ірина приєдналася до програми «Національний кешбек як виробник». Мені зараз цікаві програми від держави і взагалі від грантодавців та інших установ, які сприяють розвитку бізнесу. Ми живемо зараз в дуже турбулентний час, усім бізнесам складно. І так як цю програму мені презентували, ну, начебто, яка має мотивувати з одного боку і людей придбати товар, і люди залишаються плюсі, як вони говорять, тобто отримують щось, таку фінансову мотивацію. І це додаткові чеки, додатковий збут з полиць магазинів товарів українського виробника. То, звісно, що я як український виробник, ну, зацікавлена прийняти теж участь і спробувати, як це має працювати. Подати заявку на участь в програмі було нескладно, каже Ірина Головко. Ну, поки що ще не стикнулася так напряму з конкретними перепонами. Зареєстрували ми ті товари, на які у нас були зареєстровані штрих-коди. Ці товари, які ми збуваємо через дистриб'юційні компанії в рітейл, в магазини. Ось, і в нас, відповідно, є зареєстрований штрих-код на кожну одиницю товару. І їх ми через Дію подали в перелік і на них отримали право використовувати цю торговельну марку, зроблену в Україні. Марта Краснощука – засновниця бренду дитячого одягу для дівчаток. Виробництво відкрила за урядовою програмою грантів «Є робота». Розповідає, хотіла приєднатися до програми «Національний кешбек», як тільки про неї почула. Але наразі цього не зробила. Основною причиною стало те, що нам треба мати штрих-коди. Оскільки ми не є учасниками ось цієї асоціації, яка випускає ці штрих-коди, нам потрібно реєструвати наш бренд, наше виробництво, нам потрібно вносити членські внески і платити щорічний збір. Ми не є серійним виробництвом, ми не виготовляємо в тисячах штук. До того ж, ми прив'язані до сезонності, тому що в нас сезонне виробництво, ми слідкуємо також за модою. Сьогодні одні товари, завтра інші товари. І кожного разу випускати ці штрих-коди не є для нас вигідною пропозицією і не дуже релевантно. Тому я думаю про те, чи вигідно мені доєднуватись до програми, чи не вигідно мені доєднуватись, наскільки це вплине на сприйняття наших кінцевих клієнтів, чи вони будуть мотивовані цим купувати наш продукт, оскільки вартість, мабуть, нашого продукту зросте. Марта каже, кожен штрих-код вартуватиме до 10 доларів. Аби дізнатися, чи можуть змінити правила програми, жінка звернулася до центру зайнятості. Чи є якийсь, можливо, інший вихід з цієї ситуації, щоб таким маленьким виробникам, як ми, можна було доєднатися до цієї програми? Ну, поки ми чекаємо, як наша держава відреагує на цю ситуацію, можливо, прийме якісь рішення, і для нас будуть якісь, можливо, інші умови чи інша якась програма. Наразі свої пропозиції та зауваження щодо роботи програми подали понад 350 людей, повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Зареєструвати картку національного кешбеку, на яку повертатимуть частину грошей від покупки товарів українського виробництва, можуть усі громадяни України, які досягли 18-річного віку. Одна з тих, хто оформив таку карту – тернополянка Вікторія Стрілець. Дівчина вперше купує товар, за який можна отримати кешбек. Я зайшла в Дію, і в Дії була покрокова інструкція, там можна було обрати будь-який з запропонованих банків. Мені було зручніше ті банки, якими я користуюся. Я спробувала перейти через Дію в той банк, який мені пропонували, і там, відповідно, вже просто нажала відкрити картку «Національний кешбек України». І мені автоматично відкрило і підв'язало цю картку. Коли вже я побачила, що картка відкрилася, тобто вона є в переліку всіх моїх карток, то там відповідно пише, кешбек нараховується, тобто що картка активна і працює. Товари українських виробників, які беруть участь у програмі «Національний кешбек», мають мати спеціальну наліпку, зроблену в Україні. Оскільки дана акція стартувала зовсім недавно, тому ми, скажімо, спостерігаємо, зараз тільки з'являються дані товари з наліпками, зроблені в Україні. От ми спостерігаємо, що їх з кожним днем стає все більше. На
Наразі, каже Роман Ромацишин, не можуть сказати, чи збільшився попит на такі товари. Динаміку якби ще важко відслідкувати, але, ну, як я вже казав, маємо надію, що з часом вона буде збільшуватися. Ми поспілкувалися з покупцями, яких зустріли в супермаркеті. Вони розповіли, чи користуються програмою. Наразі нічого не чув про цю програму. Я чула про національний кешбек, мені приходило в Приватбанк і в Монобанк, здається, але я ним ще не користувалась і ще нічого не дізнавалася. Карточку я виготовив, пробував якусь перший дні, щось не пройшло, але я купував продукцію без такої наліпки. От, і попробую з такою наліпкою. Я, правда, не знаю, на яку карточку, це ще не цю національну, чи якусь іншу. Там думаю, на касі вже скажуть. Директорка обласного департаменту економічного розвитку Галина Воляник розповідає, наразі в програмі «Національний кешбек» доступні майже 130 тисяч українських товарів від 713 виробників. Серед них більш ніж 1700 товарів від 14 виробників з Тернопільщини. Є різного спрямування. Виробники молока, виробники хліба, виробники підгузок, медичні товари. Ця продукція, яка, власне, має збут через торгівельну мережу. Робота далі продовжується, це ще багато наших виробників в верифікації, вони перевіряються, додаються. Гроші, накопичені на картці, можна буде використати лише на певні послуги, каже Галина Воляник. Надалі накопичується ця сума у обсязі 3 тисячі, не більше 3 тисяч на місяць, і люди зможуть їх використати на оплату житлово-комунальних послуг, на медичні послуги, на Збройні сили України, на військові облігації. Є близько в постанові передбачено близько 50 видів послуг, і кожен знайде щось для себе корисне. Близько 800 тисяч громадян України вже верифікували собі карточки і розпочинали. Навіть купувати продукт. Зараз це все відбувається ще в тестовому режимі, але вже в окремих банках запрацювала система, що після 20-го числа людина зможе побачити на карточці, яка акумулювала яку суму, і вона може ця сума акумулюватися до 31 грудня поточного року. І або використовуватися разом, або використовуватись по частині, в залежності від того, які потреби в тої чи іншої людини. Керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський розповів, для кого ця програма буде вигідною. Плюси для виробників, товаровиробників української продукції, які, можливо, зможуть збільшити свої обсяги реалізації за рахунок цієї програми, тому що покупець буде заохочений купувати саме їхню продукцію. Також це питання великих торговельних мереж або взагалі, скажімо так, торговельних підприємств, які будуть приймати участь цієї програми, які зможуть відповідно наростити також обсяги реалізації за рахунок тих, хто не приймає участь в цій програмі. А також виграють банки, які будуть отримувати, по-перше, певні ресурси, які будуть накоповуватися на рахунки, тобто, іншими словами, вони збільшать свою ліквідність, а також збільшать свої прибутки за рахунок отримання відповідно тих відсотків за перерахування коштів і за здійснення відповідних платежів. А виграють громадяни, які, скажімо, отримають відповідну допомогу від держави за те, що вони купують українські товари. Ну, але державі це буде коштувати 3 мільярди, якщо ця програма буде успішною, то в такому випадку вони зможуть отримувати більше податків, тому що з українських товарів податки збільшуються більше, ніж з імпортованих товарів. Є у програмі й недоліки, каже Ілля Несходовський. Мінусами даної програми є сам спосіб реалізації і невпевненість у результаті. Дана програма ніде в світі ще подібного формату не запускалася. Тобто вона абсолютно нова. Є інші, більш ефективні способи підтримки національних виробників. Крім цього, для реалізації цієї програми фактично споживач має надати повний доступ до транзакції на його рахунку, тієї картки, якою він буде розраховуватися. Таким чином державі буде відомо не тільки скільки ви витрачаєте, також всі транзакції по цьому рахунку, а і так само буде відома інформація про те, що саме ви купуєте. Богдана Савицька, Наталя Бунчук, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.